Ірина Хіменко – керівник колективу естрадного танцю «Ачароважки» Центру позашкільної освіти «Зміна». Участь у конкурсі «Громадський бюджет» бере уперше. Хочу спробувати свої сили в реалізації проєкту «Planet Work and Game». Цей проєкт розрахований на те, щоб зробити сучасну залу трансформер, в котрій можуть займатися різні напрями як художньо-естетичного, так і науково-технічного напряму. На перемогу розраховує ще одна учасниця – Людмила Харькова. Категорія дошкільні, позашкільні заклади. Працюю в дошкільному закладі вихователем-методистом. Добре, що в нашому місті є такі можливості поучаствувати в громадському бюджеті, так як ми дуже мріємо про сучасну, безпечну спортивну залу для наших малюків. В наш дитячий садок ходять діти з особливими освітніми потребами. І для них дуже важливо займатися спортом, розвивати своє здоров'я. Умови та категорії відбору учасників громадського бюджету щороку удосконалюються. Триває активна фаза подачі проєктів по конкурсу «Громадський бюджет 2021 року». Дійсно, умови наступного року громадського бюджету значно вигідніші, цікавіші, тому що впроваджується нова категорія «Соціальні проєкти», продовжує реалізовуватися категорія «Молодіжні проєкти», зменшено співфінансування з 5% до 2%, збільшена сума фінансування за пропозицією міського голови до 30 мільйонів гривень. Тож запрошуємо всіх бажаючих, всіх активних мешканців міста подавати свої проєкти на громадський бюджет і реалізовувати свої ідеї. Конкурсні заявки приймаються по 4 вересня включно. Наступний етап – процедура експертизи з трьома варіантами. Проєкт направляється на голосування, відхиляється або повертається на доопрацювання. Далі громада, Криворізька громада. Чому Криворізька? Оскільки цей конкурс проєктів для громади міста Кривого Рогу. І, відповідно, можуть голосувати мешканці Кривого Рогу або внутрішньопереміщені особи. І вони саме вони визначають, які найактуальніші проблеми можна реалізувати або які потреби можна задовольнити через реалізацію цих конкурсних заявок. Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.